скеровано до суду відповідне клопотання про обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Судом вказані клопотання прокурора підтримано, відносно підозрюваних обрано такі запобіжні заходи, а саме тримання під вартою. І в той же час, це законодавчо визначено, їм було і обрано можливість внесення застави. Тобто, якщо ці особи внесуть цю заставу, то їх, відповідно, буде звільнено з місць позбавлення, з місць, скажімо так, тимчасового ув'язнення. Вказані особи, розгляд клопотання відбувся 16 листопада 2018 року, і обрали їм ці запобіжні заходи, і вже вчора, тобто 19 листопада, вказані особи внесли відповідні суми застави, а тому їх на підставі того, що вони внесли цю заставу, було звільнено з місць утримання. Микола Носов сплатив заставу 140 тисяч гривень, його посередник – 80 тисяч гривень. Нагадаємо, 14 листопада працівники Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 та співробітники управління захисту економіки в Миколаївській області затримали заступника начальника відділу контролю та нагляду за благоустроєм департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради та його посередника. Було затримано на гарячому під час отримання першого траншу неправомірної вигоди в розмірі 1 тисячі доларів. Було затримано посадову особу Миколаївської міської ради і посередника, через якого він намагався отримати цю неправомірну вигоду. За таких обставин їх було затримано. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.